Дипломатичний пшик. Зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Ином у Ханої закінчилася нічим. По що їхали світові лідери у В'єтнам і чому не вдалося домовитися, знає Ірина Іванова. Усміхнені на камеру, улесливі в коментарях і надто полярні в своїх поглядах на світовий порядок, щоб дійти згоди. Саміт у Ханої удруге звів за одним столом переговорів Дональда Трампа та Кім Чен Ина. Торік у червні вони бачилися в Сингапурі. Під час тих історичних перемов лідери домовилися про денуклеаризацію Корейського півострова. Цього разу планували намітити дорожню карту. Сьогодні, у другий і головний день саміту, очільники США та КНДР мали підписати низку декларацій. Перед переговорами обидва випромінювали оптимізм. Дозвольте вас запевнити, я зроблю все можливе, щоб досягнути сьогодні хороших результатів. Радий знову бути з вами. Я переконаний, що надалі ми теж будемо разом і після того, як підпишемо угоду. Основна частина переговорів тривала понад 2 години. І щось там пішло не так. Саміт закінчився раніше, ніж планували, без будь-яких домовленостей. Готовий документ так і лишився непідписаний. Спільної прес-конференції не було. Скасували й робочий обід. Пишно накритий стіл у готелі, де була зустріч, так і не дочекався гостей. Такий несподіваний поворот подій пояснив американський президент. КНДР хотіли, щоб санкції повністю скасували, та ми не могли на це погодитися. Вони готові денуклеаризувати значну частину території, але ми не готові відмовитися від усіх санкцій заради цього. Також ми будемо далі працювати над цим питанням. Ми мусили відмовитися від часткової пропозиції. Проте північнокорейський лідер пообіцяв не провадити ядерних та ракетних випробувань, але тільки на словах. Трамп запевняє, що вірить йому. Що важливо, очільник Кім учора пообіцяв мені не проводити випробувань. Знаєте, я довіряю йому і ловлю його на слові. Сподіваюсь, це правда. Кортежі двох лідерів рушили із саміту, кожен у свій бік. Трамп в аеропорт, Кім Чен Ин на залізничну платформу. Однак думку свою не змінили. Як і раніше, Вашингтон наполягає на тому, що Пхеньян в односторонньому порядку відмовився від ядерної зброї, перш ніж ітиметься про послаблення санкцій. На такі умови в КНДР не згодні. Утім, у Білому домі запевняють, зустріч, попри відсутність підписаних документів, була хороша та конструктивна. І надалі питання ядерного роззброєння вже обговорюватимуть команди двох лідерів. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».